Я здобула перше місце в номінації 9-11 років. Там була атмосфера просто чудова. Я навіть подружилася з деякими конкурсантами. Дуже весело було. Я дуже хочу взяти другий раз участь в цьому конкурсі. Я пишаюсь тим, що все-таки я побувала на такому високому рівні конкурсу. Я стала лауреатом другого ступені в номінації «Академічний спів» в віковій категорії 12-14 років. Я дуже пишаюсь, що вдалося потрапити на такий значний конкурс такого високого рівню. І саме ми стали представниками нашого Подільського краю, нашої музичної школи в Києві.